Доброго всім дня. Підкажіть, чи є звук? Є. Добре, дякую. Так, є. Ми сьогодні зібралися з такого приводу, що відповідно до вимог чинного законодавства юридичні особи, в тому числі громадські організації, зобов'язані подавати звіт про кінцевих бенефіціарів до 10 жовтня 2021 року. Від організацій, яких ми підтримуємо, з якими співпрацюємо, був запит щодо роз'яснення, як взагалі це робити. І ми вирішили організувати вебінар, щоб кожен міг задати свої запитання і почути актуальну інформацію. Вебінар сьогодні проведе Анастасія Прокопенко, виконавча директорка громадської організації «Точка доступу». Я передаю слово Анастасії. Вітаю, колеги, доброго дня. Я попрошу адміністраторів, щоб мене зробили соорганізатором. Дякую, вже є, щоб я могла зробити демонстрацію екрану. Дякую. Я думаю, що щоб не витрачати зайвий час, будемо одразу переходити до теми нашої зустрічі. У мене є коротенька презентація, де такі тезисно зазначені основні вимоги, основні такі ключові пункти, і після цього я одразу зможу продемонструвати вам всі форми, які необхідно буде заповнювати, такі зразки. Я передам після нашого вебінару все це організаторам, вони зможуть вам це надіслати, тобто у вас одразу залишаться всі форми, всі зразки, з якими треба буде працювати, і так само у вас буде презентація, ви зможете повернутися до якихось певних пунктів, якщо вони у вас будуть викликати додаткові питання. Тож будемо починати для того, щоб не витрачати час. Як вже і сказали, громадські організації і благодійні організації, благодійні фонди, відповідно до закону України, який набув чинності 28 квітня, мають подавати інформацію щодо кінцевих бенефіціарних власників. Треба цю інформацію подавати до 11 жовтня, або якщо раптом ви цього не зробите, то там є такі значні штрафні санкції, вони вступають у силу, тому про це треба пам'ятати. Але з чим стикнулися громадські організації, в першу чергу, це те, що у громадських організацій, так само як і благодійних організацій, благодійних фондів, відсутні кінцеві бенефіціари. І здавалося б, за логікою, ми не мали би подавати таку інформацію, але тут логіка не спрацювала в даному випадку, і все ж таки нас зобов'язали подавати цю інформацію. Тож для громадських організацій, для благодійних організацій, для благодійних фондів немає жодних таких якихось додаткових важелів, і ми маємо подавати цю інформацію. Що ми і куди маємо подавати? В першу чергу ми маємо подавати заяву щодо державної реєстрації юридичної особи громадського формування. Це форма 4 для громадських організацій і форма 2 для благодійних організацій і благодійних фондів. Я дуже прошу на це звернути увагу, тому що ми вже стикнулися з тим, що є різниці між тими документами і тими формами, які подаються саме від громадської організації, і тими, які подаються від благодійних організацій та благодійних фондів. Тобто, будь ласка, пам'ятайте про ваш статус, хто ви, громадська організація чи благодійний фонд, благодійна організація, і відповідно вам потрібна певна форма. 4 для ГОшок, 2 для благодійних організацій і фондів. Далі наступний документ, який ми будемо з вами сьогодні розглядати і готувати, це структура власності. Є відповідна форма. Вони, як вже показує практика, ці зразки можуть плюс-мінус трошечки відрізнятися, але незалежно від того, який зразок висить у юстиції, туди, куди ви будете приходити, можна подавати один з тих, який буде сьогодні наведений. Тобто немає чіткого такого якогось рамки. Далі, що треба з собою ще мати? Має бути у вас паспорт тієї людини, яка подає документи, і бажано, щоб та людина, яка подає документи, вона і була підписантом вашої організації. Тобто ця людина бажано, щоб у неї було
право підпису. Якщо ж це робить інша людина, уповноважена якась, так, то вам необхідно буде нотаріально завірена довіреність, що ця людина має право подавати ці документи. Тобто, якщо йде керівник організації або там виконавчий директор, у якого є право підпису, то тоді ви йдете просто зі своїм паспортом. Якщо ж у вас хтось іде інший, не керівництво вашої організації, то тоді готуємо додатковий документ. Це зараз відбувається безкоштовно, тобто жодних зборів, ніяких адміністративних не треба сплачувати, якщо ви це робите до 11 жовтня. Якщо вже після, то там далі ви будете сплачувати, вступають штрафні санкції. Як і куди ми подаємо? Є два варіанти. Можна подавати через ЦНАП, а можна подавати через державного реєстратора. Хочу звернути вашу увагу, що це необхідно робити за тією адресою, де у вас юридична адреса вашої організації. Тому для деякого це може бути певними складнощами, так, тому що організація може бути зареєстрована в одному населеному пункті, а реально ваш офіс працює в іншому, але тут доведеться все ж таки або їхати, або якщо ви хочете відправити це на паперових носіях поштою, тобто Укрпоштою, то в такому разі необхідно документи ці будуть ще звернутися до нотаріуса для того, щоб засвідчити справжність підпису тієї людини, яка від імені організації підписує ці документи. Тобто це ще додатковий такий пункт, вам необхідно буде це враховувати. В електронному вигляді зараз немає такої можливості, щоб подавати цю звітність, тому, на жаль, або ми йдемо фізично ножками до реєстратора чи ЦНАП, або відправляємо Укрпоштою, але з засвідченою нотаріусом підписом. Як вже на початку сказали, що за неподання такої інформації вчасно є певні штрафи, і ця вілка така є від 17 тисяч до 51 тисячі гривень. Я сподіваюся, що ніхто з нас не потрапить у ситуацію, коли будуть накладені штрафи, і ми всі вчасно будемо все здавати. Куди подавати? У мене тут є окрема для Донецької і Луганської області, бо ми частіше і більше працюємо саме для цих областей. Тут прям конкретні адреси вже зазначені. Якщо ж ми кажемо про такий загальнонаціональний підхід, то вам треба до управління державної реєстрації за місцем реєстрації вашої юридичної особи. Зазвичай є окремий відділ, який займається друкованими засобами масової інформації та громадськими формуваннями. От, власне, якраз вони і приймають ці звіти і займаються тим, що можуть і проконсультувати. Або ж у ЦНАП, знов-таки, треба робити це там, де зареєстрована ваша організація. Хто може не подавати звіти, і було, мені здається, там одне з запитань щодо релігійних організацій. Релігійні організації не мають подавати цей звіт, вони звільнені від цього зобов'язання. Ви бачите, тут є перелік, хто не подає цей звіт. Власне, якщо відкрити статтю закону, то можна там подивитися дуже уважно і буде зрозуміло, чи ви та особа юридична, яка підпадає під вимогу щодо подання звітності, чи ви можете бути звільнені від такої звітності. Тепер те, що стосується, власне, зразків документів. Тобто, як я казала, ми з вами йдемо, якщо ми є тією людиною, яка може підписувати документи і представляти, ми попрошу вимкнути мікрофончики, бо паралельно зі мною ще якийсь шум. Дякую. Якщо ми та людина, яка має право представляти інтереси громадської організації, якщо ми є підписантами, то у нас має бути з собою наш паспорт і два документи. Перший документ – це структура власності. Вона, власне, отак от і подається у такому форматі, графічно, там, де залито жовтим кольором, сюди необхідно вказувати, додавати вашу інформацію. Тобто найменування юридичної особи, і тут буде назва вашої організації або благодійного фонду, або благодійної організації.
Важливо, щоб тут прямо отак от і було написано громадська організація, тобто з назвою, зі статусом вашої юридичної особи, лапки і далі вже назва вашої організації. Тобто так, як це у вас на першій сторінці вашого статуту. Далі в цих двох прямокутничках нічого не змінюємо. На третьому пишемо знов там, де ви бачите жовтий колір, ще раз найменування вашої юридичної особи, код ЄДРПО, для того, щоб вас можна було не тільки за назвою, але і ще за кодом перевірити вашу інформацію про вашу юридичну особу. Вибачте, Внизу... будь ласка, а де цей бланк знаходиться? Бо в мене на екрані немає його. Так, у мене теж зависло воно на хто подає, і все, більш нічого не переключає. Давайте ще раз це зробимо. Дякую. А тепер? Є. Ага, тоді ще раз, дубль 2. Бачите, тут ви записуєте назву юридичної особи в першу строку, де залите жовтим. Ці два прямокутничка ви не чіпаєте. Третій прямокутник знов там, де залите жовтим, ви пишете ще раз найменування юридичної особи і ваш код ЄДРПО. Тут ви далі нічого не змінюєте, і там, де є підпис і прізвище та ініціали, вказуєте ту людину, яка є підписантом вашої організації. Це одна сторіночка, вона в Word, і я її вам буду надсилати, тобто тут можна буде редагувати, вона у відкритому доступі, змінюєте заливочку жовтого кольору, просто прибираєте її, вписуєте свої дані. Це те, що стосується структури власності. І якщо ви будете приходити до відділу Держреєстра, то ви можете там побачити трошечки іншу графічну схему. Тобто там можуть бути там ці стрілочки іншої форми якоїсь, або ще щось. Вас це не має бентежити, приймають і так, тобто от в такому вигляді приймають, навіть коли за місцем реєстрації ви приходите до реєстратора, і там ця форма плюс-мінус, там щось жирне, щось там не жирне, щось курсивом, це не впливає на те, що у вас не приймуть цей документ. Вже перевірено в Києві по цим зразкам, подавали колеги, там все приймали, хоча знов-таки запитали, а чому ви не використали той зразок, який у нас висить там в коридорі на дошці оголошень. Тобто це не питання і це не проблема, це не має вас бентежити. Тепер щодо самої форми, я зупиню на секунду демонстрацію, щоб коректно відобразити форму, яка далі буде йти. Це форма в форматі Excel. Зараз спробую, щоб ви її більш-менш було добре видно. Видно, правда? Так, видно. Дякую. Це форма номер 4, саме для громадських організацій. Зараз пройдемося по формі для громадських організацій, пізніше підемо до форми номер 2. Тут, насправді, якщо ви її будете завантажувати, ця форма містить 10 або 12 сторінок, але нас цікавить перша, друга, третя і шоста сторіночка. І подавати, і друкувати ми з вами будемо тільки ці 4 сторінки. Перша, друга, третя і шоста. Тут навіть зазначено, що заповнюється друкованими літерами і подається тільки ті сторінки, які мають якісь відмітки. Тобто інші сторінки не треба друкувати і їх нести до реєстратора. Це вже теж на досвіді пройдено, тобто ми запитували, чи треба ці друкувати сторінки порожні, їх подавати. Сказали, ні, не треба. Настя, сразу так. Вопрос. Можно пробелы между словами? Клетку не оставляем пустой? Там, де ми пишемо, організація там із 5 слов. Робимо порожні клітинки, але ви назви тут не будете писати своєї організації. Ні, вообще в системі заповнення клітки оставляємо, да, якщо між словами? Між словами, так, між словами ми залишаємо порожню клітиночку, але в цій формі ви ніде не будете писати назву своєї організації. Давайте йти так, тепер по порядочку. Перше, ви бачите, що ви відзначаєте там плюсик, галочкою, що як кому подобається, що ви вносите, що це державна реєстрація змін
до відомостей про юридичну особу. Тобто тут визначаємо цей пункт. Далі спускаємося нижче і показуємо, що стан відомостей про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи і обираємо плюсик, що він потребує оновлення. Зазначаємо максимальний термін 3 робочих дні. Ну, власне, якщо ви це будете робити там 10 жовтня або 9, то, звичайно, тоді бажано відмічати 2 робочих дні, але давайте розуміти те, що інколи реєстри підвисають і не треба це залишати на останній день. Тобто обираємо 3 робочих дня, в цей період реєстратор вносить ці зміни до інформації про вашу організацію. І внизу сторінки дата і підпис людини, яка подає цю інформацію, яка є підписантом організації. Зверніть, будь ласка, увагу, при друку чомусь саме ця перша сторіночка завжди їде і розбивається на 2 аркуші, тобто вам десь треба підтягнути у попередньому перегляді перед друком, перевірити, щоб воно все вмістилося фізично на 1 аркуш. Тобто на цьому першій сторіночці ми заповнюємо тільки державна реєстрація, потребує оновлення, 3 робочих дні, дата, підпис. Друга сторіночка. Друга сторінка, теж ми тут ставимо плюсик, що відсутні, і описуємо обґрунтування. Тобто на питання відомості про кінцевого бенефіціарного власника ми обираємо пункт, що у нас відсутні такі особи. І так само друкованими літерами через клітинку між словами пишемо відсутні фізичні особи, які відповідають статусу кінцевого бенефіціарного власника. Все, на цьому аркуші ми більше нічого не пишемо, окрім того, що внизу знов вказуємо підпис і дату. Третя сторіночка. На третій сторінці ми пишемо тільки наш код ЄДРПО, тобто отут ви бачите ідентифікаційний код, ми зазначаємо код нашої організації, там, де найменування англійською мовою, скорочене найменування, тут ми більше нічого не заповнюємо, тобто тільки циферки ОКПО, ЄДРПО, спускаємося вниз, дата, підпис. Шоста сторіночка, тобто 4-ту, 5-ту ми пропускаємо. Шоста сторінка заповнюється отут в самому низу, де ви вказуєте, хто власне подає і хто потім може отримувати виписки, але насправді ми не отримуємо цю виписку в паперовій формі, але чомусь форма за замовчуванням пропонує і вимагається, щоб цей розділ було заповнено. Тобто тут ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, ваші паспортні дані, номер телефону, дата, підпис. На цьому ця форма номер 4 вважається закінченою, підготовленою, і в такому форматі ви подаєте її до реєстрації або до ЦНАПу. Бачу питання щодо, так, релігійні організації не мають подавати ці дані, так, запис, я не знаю, чи буде доступний це у організатора, запитайте. Запис, якщо ви дозволите, ми його викладемо на наш канал і розійшлимо учасникам. Так? Так. Відповіли. 11 жовтня включно. Я так думаю, що включно, але треба ще раз відкривати закон. Я не юрист, тому я не можу тут сказати, чи 11 жовтня включно. Єдине, що, дивіться, якщо ви будете подавати, навіть якщо 11 жовтня включно, і ви будете подавати, то важливо, щоб ви будете потім від реєстратора отримувати цей бланк з описом документів, щоб там стояла правильна дата, тому що відомості можуть бути внесені і не 11 числом, так, а якимось там 12 чи 13, тому що ми розуміємо, що у них є як мінімум доба для того, щоб внести цю інформацію. Тому важливо, щоб потім не виникло питання, що в реєстрі внесено там зміни 12 жовтням, так, і до вас будуть мати якісь питання, і там, але у вас має бути документ, що ви подали його вчасно, до 11 жовтня. Тому, будь ласка, коли вам реєстратор буде віддавати
після того, як ви подаєте документи, реєстратор вносить ці дані в свою систему і вам видає опис цієї документів, які були отримані. Важливо, щоб ви цей документ зберігали і, власне, нікуди його не дівали до того часу, коли ви самі не перевірите, що так, у реєстрі все відображається коректно, все там правильно, і дата внесення цих змін, вона до 11 жовтня зазначена в реєстрі. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Тепер те, що стосується звіту для благодійних організацій та благодійних фондів. Там у нас трошечки є така різниця. Так, зараз бачите, так, екранчик. І дивіться, тут у нас заповнюється перша, друга і п'ята сторінка. Це форма номер 2. Вона візуально дуже схожа на ту, що я зараз показувала для громадських організацій, але все ж таки розуміємо, що це інша форма. Так само тут жовтим на прикладі позначено, де необхідно позначати і відмічати. Ви бачите, що це теж державна реєстрація змін про юридичну особу. Це теж ми ставимо тут, що потребують оновлення. Щодо строку, бачите, що тут є інші запропоновані варіанти: 2 години, 6 годин і 24 години. Знов таки рекомендуємо, щоб ви обирали максимальний строк для того, щоб не створювати якесь напруження і себе потім не підганяти, не перевіряти кожні 2 години, так, чи внесено, чи не внесено. Тут ми з вами будемо писати, ви бачите, що назва ваша, спочатку організаційна правова форма, тобто хто ви, благодійна організація чи благодійний фонд. Тут ми пишемо, між словами залишаємо порожню клітинку. Нижче ми пишемо назву, тут же ми пишемо код ЄДРПО вашої організації, дата, підпис, і знов-таки перевіряйте, щоб воно не розходилося на кілька сторінок при друку, коли ви будете вже друкувати. Заповнюємо другу сторіночку. І тут так само вказуємо, що у нас відсутні кінцеві бенефіціарні власники. Прописуємо це словами, що відсутні фізичні особи, які відповідають статусу кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. І теж знизу дата і підпис. Тобто ця сторіночка, вона така сама, як і у попередній формі. Далі, п'ята наша сторіночка. Зверху ми нічого тут вже не заповнюємо, і тільки тут знизу відмічаємо номер телефону контактної людини, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, і теж позначаємо, що просимо видати особисто заявнику, але так само ми не отримуємо її на паперовому носію, але знов-таки форма не передбачає іншого, що ми в електронному вигляді отримуємо ці результати внесення цієї інформації, тому, власне, відмічаємо, що особисто заявнику, а по суті маємо розуміти, що ми не отримуємо на руки нічого. Таким чином, у нас є 2 дуже схожі форми, які мають дуже багато сторінок за замовчуванням, але для нас є актуальними лише декілька з них. І якщо ми кажемо про благодійну організацію, то з цієї форми, звертаю вашу увагу, ми використовуємо тільки першу, другу і п'яту сторінку. Якщо ми говоримо про форму для громадських організацій, то там ми використовуємо першу, другу, третю і шосту сторінки. Ми маємо однаковий з вами документ щодо структури власності, де ми графічно відмічаємо, що у нас відсутні особи, які прямо або незалежно від формального володіння нашої організації мають вплив. Тобто ми зазначаємо, що у нас відсутні кінцеві бенефіціари, і таким чином цю інформацію подаємо. Ще раз хочу звернути увагу, що важливо, щоб у людини, яка буде подавати цей звіт до ЦНАПу або до реєстраційної служби, у вас має бути право підпису, у вас має бути з собою ваш паспорт. Якщо ж ви та людина, у якої немає права підпису, то у вас має бути підтверджена нотаріально завірена довіреність, що ви маєте право представляти ці інтереси.
З якою періодичності буде робитися такий звіт? Він буде робитися тепер раз на рік. Навіть ті організації, які зареєстровані в цьому році, або ті, які вже раніше подавали інформацію, тому що мені здається, що було питання про те, що якщо ми там у березні подавали цю інформацію, то чи потрібно нам зараз її оновлювати? Так, її потрібно зараз вам оновлювати, тому що закон вступив в силу 28 квітня. Тобто, якщо ви до цього часу вже подавали інформацію, на жаль, вам необхідно знов її подавати. Тобто усі організації, які зареєстровані були до 20, тут якби два варіанти, так? Що спочатку ми маємо пам'ятати, що всі, хто був зареєстрований раніше, то ми маємо подавати цю інформацію. Якщо ви в цьому році вже подавали якісь інформацію, куди ви зазначали, що відсутні бенефіціарні власники, або якщо ви були зареєстровані нещодавно і під час реєстрації ви теж це робили, то я просто вчора спеціально зателефонувала ще раз на гарячу лінію, і мені чомусь назвали дату, що ті, хто до 11 липня були, тобто з 11 липня, якщо ви це зробили після 11 числа, то можна зараз не оновлювати. Але я дуже вам би радила в такому випадку, тому що я не юрист, і я боюсь, щоб я вас не ввела в оману, зателефонувати до реєстраційного відділу вашої громади чи області, де ви знаходитесь, для того, щоб отримати роз'яснення. Тому що у нас, на жаль, як і податкова, так, це дуже часто своє якась окрема держава в державі і свої якісь внутрішні є ще додаткові нюанси. Тому, якщо ви вважаєте, що ви в цьому році, у вас були там ситуації, коли ви подавали таку інформацію або на вимогу донора до того, як закон вступив в силу, до того, як з'явилися всі ці нові вимоги, то я би радила вам звернутися за роз'ясненням телефоном до реєстратора вашого, який у вашій громаді чи у вашому населеному пункті є. Я можу сказати, що я знаю, що організації, які так само були новостворені, вони вже одразу під час реєстрації подавали цю інформацію. Тобто одразу разом з реєстраційними документами вони заповнювали цю структуру і подавали всі ці таблички, і не було жодної проблеми. Тому знов-таки, враховуючи, що штрафи там такі немаленькі, мені здається, що легше зателефонувати і ще раз проконсультуватися для того, щоб не було запитань. Так, бачу руку. Пані Наталя, будь ласка, включайте мікрофон, якщо ви можете. Якщо ні, то... Ой, я вас не чую. Вы меня, конечно, я как раз сегодня сдавала именно все эти документы в Северодонецке. У нас зарегистрирована организация, и у нас именно со структурой властности была проблема, ту, которую вы сейчас представляли, у нас не приняли, нас попросили внести изменения. Именно слышно? Переривається, но да. Що не так було з цією формою? Що сказали? Колеги, це тільки я не чую, пані Наталі? Чи... Ми також. Угу. Пані Наталя, напишіть в чат, якщо ви можете, тому що дуже переривистий зв'язок. Будемо чекати, поки пані Наталя зможе відновити зв'язок або написати в чат. Бачу питання. Якщо громадська організація була перереєстрована на іншу людину, чи буде відповідати той, хто був засновником? Дивіться, повноваження засновників закінчуються на етапі, коли громадська організація отримує свідоцтво про реєстрацію. Тобто засновники не несуть потім жодної відповідальності. У вас є людина, яка має право підпису, вона є уповноваженою особою, яка має чинити дії від імені юридичної особи, яка має право представляти інтереси громадської організації. Власне, вона несе відповідальність за подачу звітності, за якісь там комунікацію з податковими чи іншими перевіряючими структурами. Тому до засновників тут не буде запитань, тут буде запитання до керівного органу і до керівника організації, тобто до тієї людини, яка зазначена
якщо ви заходите на навіть безкоштовний запит Мін'юста, ви вводите назву організації або КПО і бачите там перелік людей, які є підписантами, керівниками організації. От, власне, ті люди будуть відповідати за те, що якщо там щось невчасно було подано, або ще якісь інші є питання. Так, який документ підтверджує право підпису? Право підпису підтверджує документ, якщо це голова, згідно вашого статуту, як часто у вас має змінюватися керівний склад, керівництво вашої організації. Це може бути протокол загальних зборів, це може бути протокол правління про обрання керівника організації. Тобто, наприклад, на прикладі нашої організації у нас є загальні збори, які обирають правління, потім правління зі свого складу обирають голову правління. Ну, мені здається, що так традиційно там у 99% організаціях працює така структура управління. То от, власне, голова організації, глава правління, він через засідання правління обирається, і якраз цей протокол є підтвердженням тим, що у цієї людини подовжені, що ця людина зараз уповноважена представляти організацію і має право підпису. Якщо ж у вас змінюється така людина, ви пам'ятаєте, що ви маєте цю інформацію подавати до реєстраційного теж відділу вашого, щоб ці зміни вносилися і в реєстрі вже була актуальна інформація. Тобто, якщо у вас там керівником був там, не знаю, Іванов Іван Іванович, так, правління зібралося і обрала нового голову і став Петров, то, власне, ви маєте подати інформацію, і вже Петров буде підписантом і подавати цей звіт. Так, далі. А якщо бенефіціари відсутні? Ну, от, власне, ми сьогодні говоримо про те, що ми, як громадські організації, як благодійні організації, у нас за статутом не може бути кінцевого бенефіціарного власника, тому що у нас немає прибутку, ми не можемо говорити про те, що у нас є якісь взаємовідносини і матеріальна або нематеріальна вигода, тому ми подаємо інформацію і ставимо галочку про те, що у нас відсутні кінцеві бенефіціарні власники, і подаємо цю форму порожньо. Тобто, якби у нас були ці кінцеві бенефіціари, ми би заповнювали всі сторіночки цих форм, які я показувала, тому що якраз ті сторінки, які ми пропускаємо, на цих сторінках мала би міститися інформація про наших кінцевих бенефіціарних власників. Тобто ми б там писали прізвища людей, які є кінцевими бенефіціарами. Так, тобто всім засновникам не потрібно ксерокопію паспорта завіряти у нотаріуса для цього. Я попрошу пані Анну уточнити, чи це йдеться у вас питання про громадську організацію, чи про благодійний фонд, чи благодійну організацію, тому що я можу точно розказати, як це про громадську організацію, тому що ми самі проходили вже кілька, і наша організація здавала цей звіт, і ми консультували, і знаємо, що всі, кого ми консультували, вони всі успішно подали цю інформацію. Якщо це стосується благодійних організацій чи благодійних фондів, я тут боюсь, що я благодійна організація. Якщо потрібно, я можу вам в особисті повідомлення дати свої контакти, і ми з вами окремо поговоримо, тому що або я вас сконтактую з людьми, які саме з благодійними організаціями надають такі консультації, тому що є певні нюанси. Я не можу сказати на 100%, чи потрібні вам завірені паспорта всіх ваших людей, якщо це благодійна організація. Зміни паспортних даних керівника якось впливає? Якщо у вас змінилося там місце реєстрації, то ні. Якщо у вас змінилося прізвище, то, звичайно, так. Так, які ще є питання? Колеги, будь ласка. Скажіть, доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, ось зараз розглянули питання про відсутність кінцевих бенефіціарних власників, так, і так, як це, в принципі, бачить Міністерство юстиції України. Але ж Міністерство фінансів бачить трохи інакше. Навіть громадські об'єднання, вони вважають, що якщо, наприклад, є виконавчий орган в особі однієї особи, який має право вчиняти правочини без зборів,
тобто не обмежений там в жодних питаннях фінансових, то це вважається з боку фінансів, що непрямий вирішальний вплив. І вони ж розглядають позицію як прямий вирішальний, непрямий вирішальний. Да? Тобто, якщо ми побачимо навіть в юстиції, ми теж вже подали дані, все успішно, у нас Держреєстр прийняв місто Київ, да? Тобто все нормально, але ж все одно така правова колізія, тобто, що Міністерство фінансів все одно вбачає, що в такому разі, наприклад, той самий підписант, він теж може мати непрямий вирішальний вплив, тобто мати право підпису на певних правочинах. І як тоді бути? Я, до речі, це питання ставив і в юстиції. І мені сказали, ви ГО? Я кажу, ГО. Ми вам дали ось цей зразок. Ось, будь ласка, заповнюйте. А те, що там фінансів, можете зробити, що у вас є там кінцеві бенефіціари, так як це бачить Міністерство фінансів. Але ж ось щоб потім, знаєте, я запитав, кажу, щоб ж потім штрафи ви нам не виставили. Зараз ми подали, що у нас відсутні кінцеві бенефіціари, а потім буде вказано, що все ж таки непрямий вирішальний вплив є у цих людей. Як бути? Ви не досліджували цю тему? Дивіться, ми не досліджували прямо окремо, але якщо знов-таки звертатися до логіку і до наших статутів, то якраз в статутах у нас зазначається структура управління організації. І те, що у нас є одна людина, яка є підписантом, це не означає, що вона є вищим керівним органом організації, тому що вищим органом управління організації є загальні збори. І далі вже питання, хто у вас може бути учасником загальних зборів. Якщо, наприклад, у вас там написано, що учасниками загальних зборів можуть бути там тільки виключно члени організації, у вас ведеться фіксоване членство в організації, то, в принципі, за вуха можна притягнути, що от у нас там 20 членів організації, вони за статутом приймають рішення, так, і, можливо, вони є тими людьми, які впливають на рішення, так, і можна їх, можливо, вказувати. Але, тут питання, чи, справді у вас прямо таке чітке ранжування, і ви можете назвати по ім'ям всіх членів, чи там всіх потенційних учасників загальних зборів, і ви можете сказати, що вони безпосередньо мають вплив на те, що відбувається в організації, і вони включені в ці процеси. Я думаю, що, звичайно, поки не пройде цей рік, тобто все по колу, так, поки ми не пройдемо від моменту, коли ми перший раз подали цю інформацію, і коли ми будемо наступного року подавати, і ми запевнимося, що за цей рік нам під ялиночку не буде якийсь новий ще там уточнення чи зміни в певних законах, так, і ми не отримуємо штрафи. Але, це те, про що я казала, що в першу чергу ви маєте зберігати ті підтверджуючи документи, що на сьогоднішній день, на сьогодні є така вимога – подавати тільки цю інформацію згідно цього закону. У вас є документ, що ви подали цю інформацію, тобто опис, так, який ви отримаєте від реєстратора. І, власне, це є вашим таким запевненням, так, що ви виконали вимоги, які були на сьогоднішній день актуальні. Можливо, 12 жовтня з'явиться ще якась там вимога, якась додаткова, там, не знаю, щось придумають, що ми ще щось маємо здавати, то будемо реагувати на нові якісь виклики. Бо це ж в нас в країні, на жаль, дуже важко щось передбачити і сказати, що от зараз ми все так подали і все буде окей на 100%. На жаль, я не можу таку дати відповідь. Можливо, хтось з колег, бо у нас тут аж 37 учасників та учасниць, можливо, тут є фахові юристи, які зможуть це прокоментувати. Я не юрист, і я не можу. Я не знаю, чи, Стас, допомогла моя репліка вам, але вибачте. До речі, щодо подання документів, теж радили подавати 8 жовтня останній день. Я теж це запитував, і тому що субота, неділя, далі вихідні вони не працюють, і 11-го вже приймати вони, це станом на 23 вересня, ось коли я був в юстиції, така інформація була. Тобто сказали, що 8 жовтня останній день. І щодо виписки, до речі, виписку можна отримати.
за бажанням в паперовій формі, тому що зараз усі виписки просто так, тобто це якщо у вас є бажання, ви можете її отримати. Якщо немає, тобто в виписці по суті нічого не зміниться, крім дати, там внесення чергових змін якихось. Ось, дякую. Тобто залишаємося на позиції, що в ГО немає КБВ, кінцевих бенефіціарних власників. Так, наша позиція так, і там наших колег ми теж там спілкувалися з правозахисними організаціями, які кажуть, що, звичайно, у громадської організації, яка має статус неприбуткової організації, не може бути кінцевих бенефіціарних власників, тому що, це за замовчуванням, так, різні форми. Громадська організація створена не для отримання прибутку і потім розподілу цього прибутку між власниками, так, тому, власне, які можуть бути кінцеві бенефіціарні власники. Так, є питання, так, пані Наталя написала нам в чат, так, що сегодня в юстиции Северодонецка в структуру властности попросили внести в верхние 2 рамки название организации, а не физособа, и в нижние рамки. В верхней рамке так и нужно писать, там же давайте я ще раз виведу на екран, так, зараз хвилинку, що ми тут і пишемо якраз не фізособу, а тут найменування юридичної особи, ми тут і маємо її писати. Нет, эти 2, которые одинаковые, вот у вас... Там, де відсутні, так. Відсутні, так. Там назва не фізична особа, вернее, не юридична особа, а именно назва организации, причем так, как она в реєстрі прописана. Не знаю, можливо, у них відбулися якісь зміни, тому що ці примірники ми якраз отримали від Харківського відділення юстиції, яка опікується Донецькою і Луганською областю. Тобто це вони надали такі примірники, в тому числі зазначили, де що треба вписувати. Тобто треба дивитися і питати. Можливо, щось таке. Так. Так, дивимось. Я читаю просто тут ще ваші коментарі і питання в чаті. Вибачте, зараз трошечки. Так, юридичні особи. Пані Дарина, якщо ви можете голосом сказати ваше питання, тому що я не дуже розумію, це питання чи... До слів Стаса. Ми з ним прочитали саме. Розумієте, це є пояснення таке, хто це такі бенефіціари. Воно дуже зараз щільно гуляє мережею. Перше пояснення таке, як ви кажете, воно дійсно на здоровий глузд більш схоже. А друге, ось оце. Понімаєте? Тому дивіться. Стаса. Зараз голова. Дивіться, в цій структурі, там, де ми ці стрілочки так малювали, там останній прямокутничок, він якраз і посилає нас на статтю 9 Закону України про громадські об'єднання, де якраз там і зазначається, що засновники, фізичні особи, повноваження яких закінчилися після державної реєстрації. Тому ми не можемо говорити, що у нас фізичні особи-засновники можуть бути кінцевими бенефіціарними власниками, тому що згідно закону України про громадські об'єднання, вони втрачають будь-яке відношення, там, юридичне, не знаю, може там ментальне і залишається, але ми все ж таки тут про юридичні, так, якусь сторону говоримо. Тобто ми розуміємо, що засновники зазвичай це люди, які потім продовжують працювати в організації, співпрацювати, вони залишаються її членами, але з юридичної точки зору їх задача закінчилася. Вони допомогли утворити цю організацію, отримали свідоцтво про реєстрацію, і на цьому, власне, все. Так, для ГО юридичну особу на першому бланку заповнити скорочено чи повністю? Повністю. Рекомендую прописувати всюди повністю, щоб потім у реєстратора не було питань і не просили вас переробити. Можна отримати буде цю презентацію, і відео, і всі бланки, і всі зразки. Цю звітність не можна відправляти, на жаль, в електронному вигляді. Просять чомусь реєстратори виключно подавати це фізично на паперових носіях для того, щоб вони могли це обробляти. Хоча сподіваюся, що на наступний рік ми вже це зможемо робити через електронні сервіси.
і не буде жодних з цим проблем. Тому що розуміючи, що зараз в умовах карантинних обмежень ще й треба діставатися до цих відділів, до ЦНАПів, але інколи це взагалі супроводжується якимись додатковими навантаженнями, якщо ви там зареєстровані в іншій громаді, а проживаєте чи впроваджуєте діяльність на іншій території. Тут, звичайно, проблеми, але тільки або ножками, або Укрпоштою, але треба завіряти ваші підписи нотаріально. Так, зараз в санаторії і приїду 15 жовтня. Як вам бути? Вам бути відправляти поштою і завіряти у нотаріуса, шукати нотаріуса там, де ви знаходитесь в санаторії, або давати довіреність іншій людині, але знов-таки ця довіреність, вона має бути нотаріально засвідченою. Шрифт в документі, ну, якщо в Excel, то він там автоматично підлаштовується під той шрифт, який вже є в Excel, так само це стосується wordовського формату, тобто я не бачила жодних обмежень. В wordовському форматі, в цій структурі власності, тут Times New Roman 12 шрифт, в Excel він тут за замовчуванням теж стоїть Times New Roman 8 шрифт. За логікою, я так і продовжую заповнювати ці документи, тобто який шрифт стоїть в питаннях, таким шрифтом я і заповнюю. Не думаю, що це має на щось впливати, навіть якщо ви там оберете якийсь інший. Головне, щоб воно було читаємо і все було правильно оформлено. Так, не знаю, чи всі питання я пройшла в чаті. Колеги, можливо, є ще питання? Можу сказати так, що ми здали звіт тут у Краматорську, у Донецькій області. Це зайняло до 15 хвилин, і більшу частину з цих 15 хвилин я чекала, коли реєстратор вносив ці дані в свою систему, і після цього винесла мені цей документ про опис, що у мене прийняли ці документи. Впродовж менш ніж 3 діб ми вже бачили ці зміни в реєстрі, тобто в безкоштовному запиті Мін'юсту ви вже бачите, там додається така строка, що кінцеві бенефіціарні власники відсутні. Тобто це відбувається досить швидко. На той час, коли ми здавали, це було, мені здається, ще на початку серпня, не було жодних черг, не було жодних проблем подати цю інформацію. Не знаю, як в інших областях. У нас тут у Краматорську дуже адекватний реєстратор, який надає телефоном всі консультації, тобто можна зателефонувати і все отримати всю інформацію. Як в ваших областях, я розумію, що це дуже такий людський фактор на це впливає, бо десь спеціаліст, який розуміє, що краще телефоном все пояснити, ніж 20 разів людина буде туди-сюди ходити. Але знов-таки, я думаю, що навіть якщо ви знаходитесь не в Донецькій області, то ви можете, знаючи, що тут в Донецькій області гарний спеціаліст працює на телефоні, ви можете просто знайти за телефоном і зателефонувати, і отримати ту саму консультацію, тому що, власне, вимоги однакові в будь-якій області. Так, документи печатали все в другому городі і під замком. Ага, це питання до того, що людина, так, що ви не можете вчасно це здати. На жаль, я не знаю, як тут можна зарадити, колеги. Давайте колективно разом, може бути, запустимо всі і подумаємо, яким чином можна... Так, пані Дарина, будь ласка. Я не Дарина, я Аня, у мене просто з аккаунта дочки. Вибачте. Смотрите, хай пані подивиться свій статут. Справа в тому, що коли ми реєстрували свою організацію, у нас є право підпису, зазвичай радили делегувати ще комусь. Хай вона передивиться свій статут, і, можливо, там є вихід. Є якась пані, якій вони самі ще за часів царя Гороха довірили це робити на випадок, як зараз є. Статут почитайте. Єдине, що так, в статуті, наприклад, може у нас зазначатися, що, до прикладу, є голова правління, є заступник, там перший заступник чи бухгалтер, але якщо в реєстрі у нас не зазначено, що ця людина має право підпису, то реєстратор не прийме це. Тобто, бо, до прикладу, в нашій організації у 2 людей є право підпису, тобто є голова правління,
І є я, як виконавча директорка, у мене теж є право підпису. І от коли я принесла до реєстратора всі ці документи, дала свій паспорт, то вона пішла перевіряти, чи маю я право підпису. Вона вийшла, віддала мені паспорт, сказала, так, все добре, я починаю працювати з вашими документами, очікуйте. Тобто, бо в статуті так, ми в статуті на початку, так, коли організація створюється, ми даємо широкі повноваження, там, правлінню, наглядовій раді, там, якимось заступникам і так далі, і так далі. Це все добре, але якщо у реєстратора він не бачить, що ця людина має право підпису, то, мені здається, тут це може не спрацювати, тому що, ну, власне, вони відкривають реєстр, вони мають бачити там перелік людей, які уповноважені представляти вашу юридичну особу у стосунках з державними органами. Тому, будь ласка, але знов-таки ідея передивлятися свої статути, вона за замовчуванням гарна, тому що інколи ми забуваємо, що у нас там взагалі щось корисне написано. Дякую. Анастасія, будь ласка, Анастасія. А от баланс... Вибачте, можна одну буквально ремарку, і я вам потім дам слово. Я на початку забув сказати, що ми зазвичай реєструємося, і напишіть, будь ласка, в чаті, як вас звати, з якої організації. Нам важливо знати, хто в нас був, які організації. Все, вибачте, чекаємо відповіді в чаті і передаю вам слово. Так, дякую. Ще раз почули, так, будь ласка, ім'я і прізвище, чат, Іван, питання. Баланс структури власності, де можна взяти в інтернеті? Баланс структури власності, то, що ви демонстрували. Всі ці бланки будуть вам надіслані одразу після нашої зустрічі. Я попрошу організаторів, я все надішлю, і вони вам на ваші адреси, які були зареєстровані, вам нададуть. Де можна їх саме в інтернеті взяти, я теж надішлю, мабуть, просто посилання на сайт, звідки можна це завантажити ще раз порожні, де там всі там 12 сторінок, де без жовтих позначок. Я ще разом з презентацією і цими бланками дам ще й вам посилання саме на офіційну сторіночку, де це можна завантажити. Дуже вам вдячний. Будь ласка. Які ще є питання? І не забуваємо писати про себе в чат, так, щоб залишилось. Так, будь ласка, які ще будуть питання, уточнення? Поки ви пишете, давайте ще раз підсумуємо. Тож, до 11 жовтня, розуміючи, що має бути хоча б 3 дні до дедлайну, так, щоб це не було в останні хвилини, ми подаємо інформацію по кінцевим бенефіціарним власникам, подаємо 2 документи. Структура власності – це вьордовський документик зі стрілочками і позначками, а також подаємо форму 2 або 4, в залежності від того, хто ви, громадська організація, то тоді ви подаєте форму номер 4, а якщо ви благодійна організація чи благодійний фонд, ви подаєте форму номер 2. В цих формах ми заповнюємо не всі сторіночки. Для громадських організацій ми заповнюємо 1, 2, 3, 6 сторінку. Для благодійних організацій ми заповнюємо 1, 2 і 5 сторіночки. Ми на них не ставимо печатки, ми тільки їх підписуємо, ставимо там дати, тобто штампувати їх не потрібно. Подаємо цю інформацію до ЦНАПу або до державного реєстратора за адресою, де зареєстрована ваша юридична особа. І пам'ятаємо про те, що це треба зробити вчасно, бо там працює система санкцій в виді штрафів. Так. Чи є ще якісь питання, уточнення? І чи всі ви написали себе в чат? Дякуємо за вичерпну відповідь і роз'яснення. Дякуємо. Так, так, будь ласка, Анна. А ось тепер я прошу вашого уточнення. Скажіть, ви спочатку сказали, що щоб підтвердити право підпису, я маю принести протокол загальних зборів про своє обрання. Потім ви сказали, що право підпису зазначено в державному реєстрі. Так може тоді протоколи перепрошую, туди не треба? Якщо в реєстрі... Дивіться, ви у мене запитали, яким чином ви можете підтвердити право підпису. Ви можете підтвердити одним зі шляхом, це протокол. Наприклад, якщо у вас відбулися загальні збори і збори правління сьогодні,
то ще оновлення може не бути в реєстрі. Так? Якщо ми кажемо про подання цього звіту, то тут достатньо просто, що ви є в реєстрі як підписант. Тобто, це паралельні процеси. Просто документ, який може підтвердити це ваше. До прикладу, у нас банк нещодавно запросив підтвердити, що наша голова правління, вона має право підпису. Тому що у нас відбулись загальні збори, і ми їм відправили і протокол правління, де вона була переобрана, і ми їм відправили цей протокол просто. І для них, для банку це було ок. Тобто, це різні можуть бути ситуації, коли вам треба підтвердити, що у вас є право підпису, то тоді у вас може бути скан вашого протоколу. Якщо ми зараз кажемо про подання цих документів по кінцевим бенефіціарним власникам, то там ви не маєте підтверджувати, якщо ви і так там є, то у вас все окей. Так, чи є ще питання, уточнення? Якщо ні, то, мабуть... Всім все зрозуміло. Дякую. Нікого немає. Точно все пояснили. Так. Дякуємо всім учасникам тоді, що завітали на наш вебінар. Сподіваюся, ви почули відповіді на свої запитання. Вам, Анастасія, також дуже дякуємо, що чітко і доступно розкрили сьогоднішню тему. Запис вебінару ми розішлемо всім, хто зареєструвався, і також всі документи, які нам Анастасія надасть, ми також розішлемо. Все, сподіваюся, що всі встигнуть подати звітність вчасно і не отримають штрафних санкцій. Скажите, пожалуйста. Так. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, если мы підпис ставимо ручкою, то фамилию мы пишем или мы можем ее печатать? Фамилию, имя, отчество? И полностью... Як вам зручно? Я писала ручкою, тобто я не друкувала, написала ручкою прізвище та ініціали, не повністю ім'я по батькові, і так прийняли. Так само я писала ручкою дату, тому що я форми підготувала і не була впевнена, що я сьогодні зможу їх подати, тому я цю строку залишила порожньою і вже сидячи там біля кабінету, просто від руки дописала дату, поставила підписи і прізвище та ініціали. Все, дякуємо. Все, дякую, на все добре. Да. Сподіваюсь, що все в мене все добре, всі все відзвітують. Все, дуже дякуємо. До побачення. До побачення.